Це тимчасове укриття під будівлею архіву практично у центрі селища Великий Березний. Тут може сховатися на випадок повітряної загрози понад півсотні людей. Бомбосховище, яке ми зараз розчистили і підготовляємо, майже підготовлено до використання. Тут є забезпечено водою, теплота, є також світло тут проведено. Воно може використовуватися навіть проти радіоакційної вибуху. Подібних сховищ на території громади облаштували 8. Також тимчасові укриття розчистили підприємці. А жителі багатоповерхівок і приватних будинків подбали про безпеку у власних підвалах. Роботу почали з перших днів війни. Зв'язалися з балансоутримувачами цих закладів, де є бомбосховище, щоб вони привели їх у готовність, допомогли деяким із енергопостачанням. Допомогли деяким із тим, щоб навести елементарний лад. У принципі, зараз ті всі бомбосховища готові до такого нетривалого заповнення, приведені в готовність. Проінспектували всі наші бомбосховища, підготовлені. Тобто, якщо, не дай Бог, буде якась тривога, наші громадяни абсолютно можуть бути спокійно, бути гарантовано облаштовані в таких бомбосховищах. Подбали у громаді і про систему оповіщення. Усе працює і на поготові. Люди поінформовані, що робити і куди йти, коли почують сигнал повітряної тривоги. Наша система оповіщення знаходиться в приміщенні селищної ради завдяки словацьким партнерам і спільному заходу. Це в нас така система, ну не буду називати її, я думаю, що не необхідно. Час від часу ми проводили, ще у мирний час, проводили тестування, нас навчили трошки з нею працювати, вона запускається як то автоматично із Києва, автоматично з Ужгорода так само, і ми можемо її включати. Наразі такої потреби навіть із такого психологічної точки зору ми не робили, тому що щоб не лякати людей, але вона готова до використання. Загін тероборони у громаді сформований і наразі несе службу.